Якщо говорити про так звані вишки Бойка, я б не говорив саме про них, говорив би про вкрадені у 2014 році України платформи, які, чому це було би з нашого боку правильно і вірно вдарити по цих військових об'єктах. Бо ці платформи, вони мілітаризовані, на них знаходяться відповідні військові гарнізони, на них знаходяться засоби радіолокації, розвідки. Тобто це об'єкт мілітаризований, тобто це законна воєнна ціль для наших Збройних сил України. Почекаємо офіційного підтвердження, якщо це було дійсно так, насправді, то це дуже вдала була б операція з боку наших військових. Тобто, чи правильно сказати, що по Зміїному не били, а це було давайте дочекаємося офіційної інформації, тому що ми користуємось лише перевіреними фактами. Ну, думаємо, що у вас, як у речника військової адміністрації, можуть бути ці факти вже, тому звертаємось. Давайте я відповім так, як речник і як людина, яка трошки знається на військових справах, що ви ж знаєте, що острів Зміїний – це селище Біле Ізмаїльського району Одеської області. Я це завжди з гордістю підкреслюю. Так, Зміїний – це морська філія Чорнобаївки. А дух Змієбаївки, він теж дуже так поганенько ставиться до окупантів і на все свій час. Кара неминуча.